Починаємо наш брифінг щодо підсумків проведення. Доброго дня, шановні друзі, я рада вас всіх вітати на черговому брифінгу, який присвячений нас питанням освіти і науки. Зокрема, це буде РНТ, але перед тим, як надати слово нашому шановному гостю, який традиційно у нас виступає з брифінгами, це керівник Харківського регіонального центру оцінює якості освіти Сидоренко Олександр Юрійович. Я хочу два слова буквально сказати про взагалі роботу, яка ведеться в області відносно освіти і, зокрема, середньої освіти і тих ініціатив, які відбуваються в державі і в області, зокрема. У нас не завжди ми робимо комунікацію, ви розумієте, що це пов'язано насамперед з безпековою ситуацією, для того, щоб наш принцип перший, а він пов'язаний з тим, що безпека учасників навчального процесу стоїть на першому місці. У нас на сьогодні 93,5% всіх навчальних закладів забезпечені укриттями, і шкіл забезпечено 95%. Зараз ведеться робота, щоб в найближчий час ми всі наші навчальні заклади перевели на офлайн систему навчання, і для цього є багато викликів. Це задача номер один, вона стоїть перед нами від керівництва держави всіх рівнів, і ми над цим працюємо. Це дуже важливо, постійно здійснюється моніторинг. Цей моніторинг здійснюється і департаментом освіти і науки області, і відповідними службами, зокрема Державна служба надзвичайних ситуацій створена спеціальна така група, вона працювала в неформальному складі. Зараз ми це все формалізуємо для того, щоб ці рішення були максимально виважені, максимально обґрунтовані, і щоб ми могли на це реагувати відповідним чином. Відповідно до інших ініціатив, я вам скажу, які вже пройшли в нас в області, такий хаб був, який розповсюджував шкільну літературу, зокрема підручники по НУШ. І вже на сьогоднішній день нас отримали ці підручники в області, такі як Дніпропетровська, Донецька, Кіровоградська, Полтавська, Сумська, Харківська, Черкаська і Чернігівська. Всі вони отримали в повному обсязі, який був на них розрахований. Якщо цікаво, це майже 56 тонн отримала Дніпропетровська облдержадміністрація, Донецька 17,3 тонни, Кіровоградська 34 тонни, Полтавська 22,4 тонни, Сумська 16,7 тонн, Харківська 36,8 тонн, Черкаська 20 тонн, Чернігівська 26,4 тонни. Чому в тоннах? Тому що це були великі такі палети, в які були складені ці підручники, і приїжджали ці всі габаритні автівки, і ми їх відвантажували. Тобто такий хаб у нас спрацював на відміну. Міністерство освіти і науки нам довіряє в цьому плані такий важливий осередок діяльності, тому що ви знаєте, що ворог б'є постійно по не лише по навчальним закладам, але і по місцям, де створюється наша українська література, зокрема книжки. Крім того, ще хочу повідомити вам, що у нас вже розпорядженням, рішенням обласної ради сформована мережа ліцеїв. Це академічні ліцеї, це ліцеї професійні. На сьогоднішній день у нас 135 закладів в цій мережі приймають участь. З них академічного спрямування 81, профільного – це 54. І передбачається, що ці ліцеї будуть діяти на території 42 громад нашої області. Про це також у нас постійно проходиться комунікація. Якщо є питання в робочому порядку, ми на них відповімо. І загалом ця реформа триває, вона також пов'язана з підвищенням якості освіти в зв'язку з тією демографічною ситуацією, яка склалася не лише
в нашій державі, області, але й в світі. Буквально сьогодні вийшла нова статистика по демографії, вона невтішна, і ми над цим маємо працювати і реагувати на ті виклики. Важливим елементом є забезпечення підвезення учасників освітнього процесу, зокрема школярів. І в нас тут була державна субвенція, вона вже розподілена розпорядженням начальника Полтавського ОВА Філіпом Євгеньовичем Пронином. Це 36 мільйонів 118 тисяч гривень з державного бюджету. За умови спільного фінансування з громадами, ми думаємо, що це у нас буде найближчим часом закуплений 21 шкільний автобус. Воно було теж непросто, всі враховувалися, але є критерії, які мають відповідати. Орієнтовна вартість одного автобусу на сьогодні це 3 мільйони 400 тисяч гривень. Якщо буде дешевше, це буде краще і буде економія для бюджету. Також, що хочу повідомити по автобусах, що у нас очікується державна субвенція 12 мільйонів 760 тисяч гривень, але ще нема роз'яснень Міністерства фінансів відносно того, як ці гроші мають бути розподілені. І як тільки буде таке у нас роз'яснення, ми будемо розуміти, на яких підставах ми будемо ці гроші розподіляти. Це будуть додаткові автобуси також для нашої області. Важливим також завданням у нас зараз є формування мережі осередків викладання предмету «Захист України». У нас вже затверджена попередня мережа, в неї входить, ну, вона формується на сьогодні, там також передбачено фінансування відповідно. І в цьому році ми очікуємо, що також будемо розподіляти ці гроші, і це стосується на сьогоднішній день 30 територіальних громад нашої області. Так, тут дуже важливо відбити, що ця субвенція, вона дуже широка, і тому всі громади, ми пропонуємо, щоб вони залучалися до цієї роботи, тому що громад 60, тільки 50 висловили, 50% висловили свої пропозиції щодо формування такої мережі. Далі в нас тут була така ініціатива, яка називається «Вільні читають українською», і в межах цієї ініціативи Полтавська академія неперервної освіти імені Страгацького за підтримки, безумовно, і департаменту, і адміністрації в цілому, ми зробили відправку книг до Харківської області, організували транспортний засіб, і понад 100 організацій по всій державі приєдналися до такої і ініціативи, і тому також хочу відмітити цю роботу, яка пройшла. Тепер відносно повертаючись до основної теми нашої зібрання, у нас тут ще раз хочу наголосити, що постійно моніториться навчальний процес, і це робить не лише департамент освіти і науки. Є також в нас Державна служба якості освіти у Полтавській області, яка також здійснює постійний моніторинг якості освіти по своїх методологіям, аудит і якість вчителів, і якість наповнення. Ми з ними співпрацюємо, і тому ті помилки, які зараз ми виявляємо, вони також будуть враховані в формуванні нашого подальшого оперативного плану дій. І це все буде враховано як департаментом освіти, так і Державною службою якості освіти. Дуже важливим є те, що Харківський регіональний центр оцінювання як освіти є дуже потужним осередком. Вони роблять остаточний зріз того, чому навчили в наших школах, які мають, ну, різні погляди іноді на цей процес. Ну і на завершення свого основного слова, перед тим як передати слово Олександру Вінничу, хочу сказати, що обласні заклади освіти, які в підпорядкуванні департаменту освіти, вони показали гарний результат. Найкращий результат показав Кременчуцький навчальний заклад, який очолює Леся Анатоліївна Крупіна. І вони по середньому балу займають перше місце, але ще щодо врахування тої методики, яка вона має там декілька критеріїв. Кількість явки, середній бал і таке інше. Те, що є творчістю сайту такого освіта.ua, то вони друге місце в області займають, а по середньому балу перше. Якщо перейти до цих безпосередніх оцінок,
то відповідно до звіту Українського центру якості освіти, то ми в Полтавській області займаємо 12 місце. Якщо по 12 місце в Україні мається на увазі, по кількості 200-бальників. Якщо взяти по середньому балу, попередня інформація, яка також може там коригуватися, якось це 8 місце по Україні, а за даними цього проєкту «Освіта.UA», у нас область займає 13 місце в Україні. На цьому коротко завершу своє вступне слово. Дякую і передаю слово Олександру Лідичу. Дякую дуже, Антоне Григоровичу. Доброго дня, шановні колеги. Я найперше хочу висловити подяку вам, всім журналістам Полтавщини, які постійно приділяють прискіпливу увагу питанням зовнішнього незалежного оцінювання і взагалі якості освіти в Україні і на Полтавщині. Найперше я хочу сказати те, що, мабуть, вам відомо. Третій рік ми проводимо оцінювання якості освіти в умовах війни. Третій рік, відповідно, Україна працює в умовах війни. Ці обставини, ці умови і ця війна, по великому рахунку, вона дуже різна. В Сумах і в Харкові, скажімо, в Запоріжжі, в Херсоні – це одна війна. На правому березі Дніпра – це інша війна. На заході України – це зовсім інша війна. Тому ми говоримо про те, що ту роботу, яку ми спільно, Харківський регіональний центр, з Полтавською обласною військовою адміністрацією провели по підготовці до проведення національного мультипредметного тесту 23-го року, вона є безпрецедентною, вона є унікальною. Всього три області, які входять під опіку Харківського регіонального центру, це Чесницька і Харківська, всього три області в Україні змогли повністю, 100%, я підкреслюю, наголошую на цьому, 100% всі дні, всі зміни проведення тестування провести винятково в укриттях. Були спроби і деякі області, дещо було зроблено в Дніпропетровській області, в окремих містах, ну, там, в тому ж Львові декілька працювало укриттів, але так, щоб тотально всі абітурієнти, які зареєстровані і які виявили бажання, яким треба було організувати цю процедуру, по-перше, абсолютно безпечною, по-друге, по можливості комфортною, такий процес вдалося організувати нам тут тільки в трьох областях, і в тому числі Полтавській області. Я хочу на цьому наголосити окремо і конкретно підкреслити велику роль обласної військової адміністрації, керівництва адміністрації, зокрема, і шановного Антона Григоровича, який сидить поруч зі мною, який після того першого, самого першого нашого озвучення цієї теми з Євгеном Олеговичем Кончаковським перед керівниками відділів освіти, який включився в цю програму, Антон Григорович, маю на увазі, включився в цю програму дуже активно і рішуче. Саме завдяки його рішучим діям і тим рішучим діям, які були здійснені Радою оборони, військовою адміністрацією, на Полтавщині ми цю тему вирішили остаточно і не поверталися до її організації протягом всіх днів проведення. Те, що ми це зробили правильно, і те, що ми зробили це не напрасно, підтверджує статистика. Всі дні, коли проводився національний мультипредметний тест в Полтавській області, оголошувалася тривога за винятком першого дня. В перший день її не було в жодній з наших областей, всі інші дні тривоги лунали щоденно. Наші статистичні дослідження показали, що найкоротший період тривоги – це було 17 хвилин в Полтавській області, найдовша тривалість повітряної тривоги – 3 години і 3 хвилини. Дуже часто цей час входять дуже часті випадки, коли тривога оголошувалася декілька разів. Тривога, відбій, прийшли, сіли за парти, опять тривога, опять відбій. Ну це я кажу про тих, хто не працював в укриттях. Завдяки цьому абітурієнти Полтавської області, завдяки зусиллям військової адміністрації Харківського регіонального центру, діти мали абсолютно безпечні, спокійні умови, які не заважали їм провести цю роботу.
Хочу сказати, що в багатьох випадках ми цю роботу організовували буквально з коліс, буквально починаючи з нуля. Я маю на увазі ті випадки, де нам треба організувати роботу тимчасових екзаменаційних центрів перше, де вони до цього не працювали. Я маю на увазі річні плавні, які не працювали до цього два дні. Ми організували там роботу одразу трьох тимчасових екзаменаційних центрів. Прекрасно попрацювали в цьому плані Корольський агротехнічний коледж, Решетилівський професійний ліцей, це ті, які заново ми створили, і всі інші в 11 локаціях. У нас в області було 11 локацій, де працювали 32 тимчасових екзаменаційних центри. Ми висловили подяку, ми оформили і документально, і міністр освіти і науки підготував, і ми зараз розсилаємо персональні листи подяки всім відділам освіти, які організовували цю роботу. Ми особисто, я як директор регіонального центру, висловили, написали наші слова щирої вдячності керівництву обласної військової адміністрації, департаменту освіти і науки обласної адміністрації, всім іншим керівникам органів місцевого самоврядування і адміністрації, які брали у цьому участь. Які висновки можна зробити вже зараз стосовно змістовної частини? Антон Григорович говорив, і зараз я бачу у пресі, велика хвиля піднялася різного роду коментарів, різного роду додатків до всього того, що помістила освіта.ua. Тому я хочу вам висловити офіційну позицію Харківського регіонального центру в цьому плані. Перше. Харківський регіональний центр ніяких рейтингів третій рік не складає, складати не планує, не збирається і не буде. З того часу, коли почалася війна, ми переконані в тому, що до цих рейтингів треба ставитися обережно. Чи вони потрібні? Напевно, так. Але треба дуже уважно дивитися, яким критеріями керуються автори цих рейтингів, що вони кладуть в основу, яка визначає розташування тих чи інших цифр, тих чи інших регіонів. І вже на всякому разі я на цьому наголошую. І прошу вас переконливо донести цю думку, яка для мене є найголовнішою. В жодному випадку робити висновки про якість навчального освітнього процесу на підставі рейтингових місць по національному мультипредметному тесту не можна, не треба. Це шкідливо, це неправильно і це збиває трішки нас усіх із правильного шляху істинних критерій оцінювання. Я спробую пояснити вам чому. Перше. Національний мультипредметний тест – це був проєкт, метою якого було сформувати контингент першокурсників. Тобто він носив роль вступного іспиту. І нічого іншого. Якщо до війни ми разом з національним мультипредметним тестом, а тоді це називалося зовнішнє незалежне оцінювання, і ще робили і державну підсумкову атестацію, то тоді були підстави певні, щоб про це говорити. Чому? Тому що по Полтавській області для участі в національному мультипредметному тесту зареєструвалося 86,5% випускників 11 класу. 86,5. Тобто масив, на основі якого ми пробуємо робити якісь висновки, він не є вичерпним, він не є повним. Там не всі брали участь. Це по-перше. Друге. На превеликий жаль, війна створила дуже різні умови для навчання абітурієнтів, для навчання дітей. Не тільки в Харківській, не тільки в Сумській, але і в Полтавській теж багато дітей виїхали за межі своїх міст
переїхали на інші території, в інші регіони України та за її межі. Тому всі вони мали різні умови для життя і для роботи. Одні комфортно працювали десь у школах на Західній Україні чи в Європі, інші сиділи десь у селах, де не було ні інтернет-зв'язку, ні нормального енергоелектрозабезпечення, де не було доступу до мережі інтернет, де не було можливості ті ж самі дистанційні уроки в системі онлайн відвідувати, працювати з дітьми і так далі. Всі вони були у різних умовах. Я вже не кажу про те, що частина дітей за межами України, які виїхали, вони просто проживали фактично у притулках для біженців. Тому порівнювати результати цих дітей в усіх регіонах України, це є, ну, як ви розумієте, помилково, і це є принципово неправильно. Дуже важливим фактором є те, що протягом навчального року практично, та не практично, а стопроцентно, діти не бачили школи. Вони не провели навчального дня жодного в повному обсязі з учителем, так як це було завжди. Крім того, ви це знаєте, значна частина дітей працювала з репетиторами. І частка таких, я б не сказав би, чесно кажучи, що значна, мабуть, скоріше, значна не працювала. Але мати можливість працювати з репетитором в Україні мали далеко не всі діти. Дуже далеко не всі діти мали таку можливість. Тому співставляти, ну, освіта.ua, вона бере на себе завжди таку сміливість, вона публікує такі рейтинги, і слава Богу, і спасибі їм, що вони публікують, хай то буде. То є недержавний ресурс, вони вільні в своєму виборі брати якісь критерії і так далі. Хоча середній бал ЗНО, він дуже напрошується, тут аналогія, яка вже дуже розповсюджена в нашому суспільстві, це все рівно, що середня температура по лікарні. Точно так це в кожному регіоні, точно так це в кожній області і точно так це в Полтаві. Є такі ліцеї, про які казав Антон Григорович, є такі, які в перших трійках, у перших десятках, але, на превеликий жаль, є інші. Тому результати національного мультипредметного тесту, сьогодні згадувалося про те, що вони опубліковані у офіційному звіті Українського центру оцінювання якості освіти. Це великий документ, який охоплює дуже багато аспектів, яким потрібно треба працювати вчителю. І завдання, і мета, і прохання наше, воно повторюється із року в рік. Шановні колеги, керівники установ освіти, шановні заступники директорів методичної роботи, вчителі, центри професійного розвитку, беріть, будь ласка, той документ і працюйте з ним. Не тільки вишукуючи, хто на останньому місці, а хто на другому, бо то по середньому балу. А я би, скажімо, які ще існують критерії? А я би взяв іще один критерій. А яка питома вага тих, хто не склав? Хіба це не є важливим критерієм результатів нашої роботи? Яка питома, скільки процентів учасників ННТ не склали по областях України? Це вже буде не той рейтинг, який опублікувала освіта.ua. Або я би взяв, скажімо, рейтинг 170 балів, чи скільки там Євген Олегович мені підкаже, бали, на які розповсюджується державна програма підтримки абітурієнтів, 170 балів, да? А я би взяв іще 170 балів. А скільки таких абітурієнтів, які склали ННТ на 170 балів і більше? Це вже третій рейтинг. І хто мені сьогодні скаже із вас, чи ви, чи ми, хто скаже, який з них важливіший? Чи середній бал, чи той бал, де набрали максимум, 170? Взагалі-то я користуюся балом 175, тому що 175 – це починається четверта чверть 200-бальної шкали. Я думаю, це теж показник. Тому
Шановні педагоги, шановні колеги, давайте почитали, побачили, тепер давайте брати в руки цей звіт і давайте дивитися, а що, власне, зроблено у нас? На якому ми світі? У кожній конкретній школі. Цей звіт, Антона Григоровича, він містить результати по кожній школі України. Мало того, по кожному предмету. Мало того, по кожному розділу навчального плану і навчальної предмету. Це море роботи. І шановному Віталію Володимировичу Зілюку в першу очередь, в найпершу очередь, з оцими матеріалами треба працювати і дивитися, що, які теми по фізиці, які теми по біології, і з року в рік по цьому звіту видно, в тій чи іншій школі провалюються. Яка причина? Який предмет провалюється в якій територіальній громаді з року в рік і так далі? Що там трапилося? Як на це вплинути? Як подивитися на цю ситуацію? І тому навіть порівнювати, я завжди кажу про те, що кожен, краще всього цей аналіз робити, це порівнювати себе з собою. Дивитися за ці останні 3 роки. Яка у нас динаміка? Ми де? Ми рухаємося як? Що у нас по предметах? Що у нас по окремих вчителях? Ми ж бачимо результат роботи кожного вчителя. Які там питання? А оцей поверховий підхід, який підхоплюють, на превеликий жаль, і засоби масової інформації, і багато людей, які мають, чи вважають, що вони мають якісь дотичні до освіти, коли вони, значить, б'ють і критикують, подивилися, значить, що на останньому місці якесь місто, обласний центр, і пішли. А в чому там причина? Що трапилося? Яка там динаміка? Що там було за останні роки? Оце є найважливіше. І порівнювати, скажімо, ту ж саму будь-яку гімназію, чи будь-який регіон навіть, або область, порівнювати результати 24-го року і 23-го, методологічно неправильно. Тому що в 23-му році поріг, позитивний поріг, де здолався поріг і де йде 200-бальне шкалювання, складав 10% правильних відповідей. В цьому році цей поріг 15% від загальної кількості правильних відповідей. То ви тут не всі педагоги, мабуть, і ви ж розумієте, що як можна порівнювати результати минулого року і цього, якщо в минулому році поріг 10% позитивних відповідей, в цьому 15%. Тому я на цьому зупинився детально для того, щоб просити вас донести ці думки. Тобто, з одного боку, результати національного мультипредметного тесту, ну, дуже обережно треба розглядати, якщо ми хочемо когось нагородити орденами і медалями. І дуже уважно треба розглядати в тому плані, якщо ми хочемо когось ганьбити за погані результати. Тут немає чорного і білого, тут немає лінійної залежності. Тут потрібен детальний, прискіпливий і професійний аналіз. І ні в якому разі я дуже прошу не користуватися цими даними для того, щоб навішувати ярлики на школи, на установи освіти, навішувати ярлики, що вони неграмотні, що вони не дають знань, що вони не вчать дітей, і навпаки. Вішати лаврові вінки на всіх тих, хто на цей час опинився на вершині цієї так званої піраміди у рейтингу. Результати національного мультипредметного тесту для думаючого професійного педагога – це матеріал для глибоких роздумів і висновків. І над цим треба дуже уважно працювати. Саме для цього і публікується звіт, офіційний звіт Українського центру оцінювання якості освіти. Ну, безумовно, якщо Кременчуцький ліцей ліцей політ із року в рік на таких високих показниках, ну, це говорить про те, що, ну, спасибі їм, молодці, дають знання. Хоча це рівень знань, який дає цей ліцей, він і без ННТ був відомий. Він в області давно відомий і без ННТ. Воно просто підтвердилося. Ну і навпаки. Десь могли бути якісь випадковості,
якісь чинники приєдналися, може, яких раніше не було, і які схилили цю шкалу в одну чи в іншу сторону. Що стосується національного мультипредметного тесту, значить, я цифри ніякі не брав, не готував, я не збираюся на них відповідати зараз, у якому регіоні, які предмети. Відкривайте, будь ласка, офіційний звіт українського центру, кому це цікаво, там детальні цифри, з комою, після коми десяті, соті, я цими цифрами собі голову не забиваю, я користуюся офіційним звітом українського центру в тих випадках, коли це треба. Я виголосив те, мені здається, найголовніше, заради чого я і зустрічаюся з вами і прошу вас донести це до людей. Безумовно, найголовніше, треба подякувати нашим вчителям. І це найголовніше. Як би вони не працювали? Інколи кажуть про те, що це за освіта онлайн. Ну, є питання. Понятно, що це не живе спілкування вчителя із дитиною. Але, а що робити? Який вихід? Який висновок? І я знаю дуже багато випадків із особистої практики. І зустрічався, коли уроки онлайн, скажу я вам, дуже ефективно проводяться. Дуже ефективно. Коли вчитель бачить у себе всіх діток, коли він бачить, хто чим займається, коли він ставить йому відповідні питання, коли він йому робить зауваження, просто задоволення дивитися на такі уроки. Ну, кажуть, що буває інше. Кажуть, що включають урок онлайн, називають сторінки і параграфи, які треба вивчити, і виключаються до наступного уроку. Але переважна більшість наших педагогів на Полтавщині, в тому числі, цей рік показали, супервідповідальне ставлення до своєї роботи. Вони, мабуть, хвилювалися і переживали більше, ніж у спокійні, мирні часи для того, щоб освіта витримала оцю функцію достойно, оцю місію, яка на неї покладена в цей важкий час. На жаль, війна, вона колись закінчиться, але ми не маємо права призупиняти динаміку навчального процесу в жодному разі і по жодному форматі. Що стосується уроків, що стосується оцінювання якості знань, і що дуже важливо, що нам дають ці, що дали нам ці уроки, які висновки ми з цього зможемо зробити. У 25-му році планується, поки що немає офіційно затвердженого формату, планується точно так же національний мультипредметний тест, скоріше за все, з тими ж самими чотирма предметами в тому самому форматі. Я впевнений, ми отримаємо, я думаю, найближчими тижнями вже офіційний документ. Я впевнений, що вся організаційна структура і вся методика проведення національного мультипредметного тесту 25-го року, вона не зазнає суттєвих змін, але готуватися нам до нього вже треба зараз. Є деякі висновки стосовно мережі по Полтавській області, ми зараз проговоримо ці питання з Антоном Григоровичем і з Євгеном Олеговичем. І я впевнений в тому, що педагоги Полтавщини, органи управління освітою, державна влада, департамент зроблять усе від них залежно, так як це було і в цьому році. І нам не стидно буде дивитися в очі і вам, і дітям, і їхнім батькам в плані того, що як навчали, як організували процес, що дуже важливо зараз, як організували процес об'єктивного, справедливого оцінювання. Це, власне, те, що я хотів сказати. Олег, будь ласка. Будь ласка. Ви сказали, що на рейтингу ці всі серйози, які посилаються, зважати дуже немає. Але поширилася вже в мережі інформація, що Полтава цьогоріч посіла останні місця в рейтингу серед обласних центрів. І, звісно, що неспроста вона потрапила на останнє місце. Скажіть, чи є проблема взагалі? Чи потрібно її вирішувати, якось покращувати? Посилилася ця тема, вона не посилилася, вона офіційно в тому самому звіті. В тому самому звіті, який в тому рейтингу, який побудувала освіта.UA, Полтава там дійсно на останньому місці. Але ще раз кажу, дивлячись, по яким критеріям. От якби я побудував критерій, хто набрав 175 балів і більше, я не знаю, де була б Полтава. Тому вішати ярлики на них зараз і ганьбити Полтаву,
я не буду і не хочу. Тільки зауважу одне. Якщо брати оцей критерій освіти UA, який вони із року в рік роблять, то, на превеликий жаль, падіння рейтингу Полтави, воно спостерігається протягом 3 років. Протягом 3 років по цьому показникові, по середньому балу, Полтава 3 роки опускалася до дна, на якому вона опинилася зараз. Але ще раз наголошую, це критерій середній бал на НМТ. Є маса інших критеріїв. І я не впевнений, який із них є важливішим. І так, як ваш останній тривог спостерігається спад, то найвірніше це через повномасштабне вторгнення і онлайн тренування. Не знаю. Я хочу, щоб ви зрозуміли нашу функцію. Функція Харківського регіонального центру оцінювання якості освіти – це оцінити якість освіти, крапка. Тобто, прошу пробачення, зробити фотографію. Ми сфотографували картинку і показали, ось вона. А в чому причина? Перепрошую, то не наша функція. Є Державна служба якості освіти, про яку казав Антон Григорович. Це їхня свята місія вивчати ці причини. Є Академія неперервної освіти обласна. Те, що раніше називалось методичні кабінети або центри професійного розвитку, це їхній хліб. Щоб виносити зараз якийсь вердикт, треба вивчити, треба вникнути в це питання. А що трапилось, власне, по яких, ще раз скажу, взяти ще 2 інших рейтинги, покласти 3 чи 4 рейтинги і подивитися, а де по цих 4 рейтингах Полтава? Вона скрізь остання? Тоді це один висновок. По всіх інших вона не остання, всередині, а може й вище, то інший висновок. Тому треба дуже акуратно робити. Тут слону у посудній лавці не годиться. Це треба дуже обережно. Не образити педагогів. Я знаю, що педагоги міста Полтави, і якщо ви про це будете писати, то ви процитуйте, будь ласка, мої слова. Я знаю, що педагоги міста Полтави добросовісні, чесні, у своїй переважній більшості високопрофесійні люди, так само, як і керівники закладів освіти міста. Професіонали, багато років працюють, а хто не багато років працює. Всі хочуть, щоб було краще, і вони все робили в цьому році. Чому так сталося? Ну давайте не будемо махати шашкою. Хотілося, щоб оцей прикрий, поганий факт, про який ви заговорили, щоб він став предметом уважного, прискіпливого аналізу і розгляду в педагогічній спільноті, в шкільній спільноті обласного центру. Ось що б хотілося. Я додам просто, що Юрій Кращенко, який тут є керівником цього Державної служби якості освіти, ми з ним мали справу вже. І я думаю, що найближчим часом ми з ним скоригуємо його моніторингові візити, і ми це все з'ясуємо відносно того спектру проблем, які є в місті Полтава. Совершенно. Тому що якщо Полтава в тому рейтингі займала вище місце, то і Полтавська область також була б вище. Однозначно. Тут не було б ніяких проблем. Тут є багато проблем. Я впевнений, що всі їх знають. Це релоковані навчальні заклади, які в Полтаві також є дуже багато. Це проблеми там з організацією навчального процесу, про те, що ми говорили з самого початку, для того, щоб це була у нас максимальна офлайн освіта. Тому що та кількість тривог, яка є в нас, вона більша, наприклад, ніж в інших містах. В Черкасах, наприклад, мовно кажучи. Якщо ми робимо цей аналіз структурний, відносно якого, то є багато позицій, за якими область точно, вона попереджає багато інших областей, і це нас тішить. Безумовно, нам треба вдосконалюватися, і цей індикатор, він дуже, сподіваюся, дасть нам імпульс для того, щоб наша якість освіти зростала. Тому що є багато методик, є управління Державної служби якості освіти, є департамент освіти в місті Полтава, наприклад, якщо в них фейл,
І з ними, за всіма, я думаю, ми проведемо зустрічі і зробимо відповідні висновки. Ще до публікації цього рейтингу, я вам скажу, що ми з університетом працюємо в тому плані, щоб вони вже готували до НМТ, якщо це наш основний критерій, на своїх базах. Тому що основними базами проведення НМТ і основними споживачами потім цього продукту цього НМТ є університети. Тому їхня увага також буде до цього прикута. Прошу пробачення, з вашого дозволу, Антона Григоровича, добавлю, стосовно релокованих коледжів. Ця думка, про яку ви зараз сказали, десь тижнів два промайнула на якомусь полтавському порталі новинному, не пам'ятаю якому, де була висловлена думка про те, що місто Полтава потягнули релоковані коледжі. Ми до цього віднеслись дуже уважно, ми зробили професійний прискіпливий аналіз. Я вам потім його надішлю, як доїду до Харкова, я там давно не був, зараз доїду, я вам його прийшлю, ви подивитеся. Хочу вам сказати про те, що релоковані коледжі геть не вплинули на ситуацію. Вони абсолютно тут ні при чому, я вам прийшлю, ви подивитесь, цифри повну виплату. Нам є над чим працювати. Звісно, про це ж є цей звіт, є предмети, є провали. У нас формується, я думаю, безумовно, така якась творча освітня група, яка зробить відповідні директиви, що нам робити далі. І аналітику, наверное, що да. Дякую.